привіт! Напевно, в кожного вдома є якісь такі речі і предмети, які і шкода викинути, і тримати не хочеться. Так само в мене є отаке велике дзеркало. І не знаю, що з ним зробити. І переложу його з місця на місце постійно, воно і мішає, і боюся його розбити. І на кінець я вирішив зробити для нього рамку і повісити по призначенню. Рамка має бути приблизно такого формату. Це буде дзеркало. Приблизно такої якоїсь неправильної форми. Таке приблизно обрамлення. Можливо, якщо буде воно щось все гарно получатися, десь тут знизу буде якась невеличка поличка. Така, типу, тут може бути якийсь отвір, може тут буде якийсь пас. Ну, то вже все в процесі. Можливо, отут один край буде такий, трошки отакий, а можливо і ні. Якщо вже цей край, то напевно і цей буде такий чуть-чуть. Ну, в процесі вже будемо щось фантазувати, щось воно має получитися. Ну, пробую чарувати. Так, розмір дзеркала 60 на 50. Для рамки я маю теж таку дошку клеєну. Дошка з розряду теж, що шкода її викинути, шкода зробити з неї дрова, але і тримати місця немає.